Ця жахлива історія сталася у Харкові більше року тому. Шестирічна Люба цілу добу мучилася від болю, її нудило кров'ю. Дитина помирала на очах у власної матері й відчима. А коли ж ті нарешті спромоглися викликати швидку, було запізно. Дівчинку лікарі застали вже бездиханною. По поясненням отчима дитина, ребенок остался без присмотра, і в результаті чого на нього упав телевізор. Але все виявилося не так просто. На руках і обличчі замордованої дитини були застарілі синці, а під час розтину з'ясувалося, в дівчинки розірвані внутрішні органи. Любу били. Із такою звірячою силою, що відбили нирки й печінку. Я говорю, кака, що случилось? Там списувалось, спочатку говорили отравлення, тобто дитина рвав всю ніч. Тож ніякий телевізор на Любу не падав. Ногами в живіт дитину бив 28-річний відчим Євген, хоча він свою провину категорично заперечує. Якщо б я це совершив, мене поліція б одразу задержала, і якщо були ці травми, когось там задержали. А мене задержали спустя вечором, коли я вже давно мог би збігати. Євгена, раніше засудженого за зберігання наркотиків, частенько бачили під кайфом. А поки дружина заробляла гроші офіціанткою, він сидів удома і нібито займався вихованням дівчат. Окрім Люби, в сім'ї була і спільна молодша дочка. Саме після її народження, стверджує тітка, чоловік почав бити падшерку. Дитинку гнобили реально. Ну, це те, що було при мені. Чому ми мало спілкувалися? Чоловік карав падшерку за найменшу провину. Постійно кричав, лаявся і лупцював за погану поведінку. Але сам Євген, тільки послухайте, називає це любов'ю. І запевняє, до обох дівчат ставився однаково. Та я що ту любив, що ту любив. Просто той чуть-чуть, може, більше уваги указувалось тим, що там покормити, там, ну, більше от в такому плані. Ну, а там, щоб десь в чомусь ущемляти старшу або ущемляти младшу, такого немає. Судді визнали Євгена винним у вбивстві шестирічної дитини. За нелюдський вчинок йому доведеться відсидіти 13 років, хоча прокурори й цей вирок вважають занадто м'яким, тож подаватимуть оскарження. Прокуратура вимагає довічного позбавлення волі Фальку Євгену Вікторовичу. У зв'язку з тим, що сторона обвинувачення вважає, його вина доведена у повному обсязі, зібраними під час досудового розслідування доказами, також досліджена судом. А що ж горе мати, яка дозволила вбивство рідної донечки? На оголошення вироку для свого чоловіка жінка навіть не з'явилася. В тому ж самому суді, що до неї розглядають справу за злісне невиконання обов'язків із догляду за дитиною.